Вітаємо усіх на нашому каналі. Чемпіонат Європи набирає обертів. Як вам перший тур? Анонс матчів другого туру. З ким і коли грає Україна? Чи відійде від шоку наша команда? Що таке жиза? І де дивитись матч Україна-Словаччина? Про це не тільки у нашому випуску, прямо зараз. У Німеччині набирає ходу новий чемпіонат Європи. Зіграні матчі першого туру. Є перші сенсації і несподіванки. Як вам, друзі, початок Євро? Який матч сподобався найбільше? І навпаки, хто розчарував? Ну, звичайно, крім збірної України. Англійці як? Німці, італійці, бельгійці, французи, іспанці? Пишіть про свої враження під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. А ми переходимо до зіграних матчів і анонсуємо нові. Група А. Німеччина, Шотландія. 5-1. Яка яскрава перемога господарів. Цікаво, як далі себе покажуть німці. Я ставлю, що вони виграють домашнє Євро. Коли ж, як не вдома, а ви? Як ви вважаєте, хто переможе на цьому чемпіонаті Європи? Знову ж таки, очікуємо від вас ваших дописів під цим відео. Другий матч у групі А – Угорщина-Швейцарія 1-3. Тут це прогнозовано. Фаворити також перемогли. Збірна Швейцарії. Результативно команди почали. Нічого не скажеш. У другому турі, 19 червня, Німеччина грає з Угорщиною, Швейцарія з шотландцями. Багато чого вже може і вирішитись, якщо не буде несподіванок. Чекаємо. Далі переходимо до групи смерті, група Б. Іспанці переграли хорватів 3-0. Хорвати розчарували. Іспанці норм. Теж потужно стартують. Знову 3 голи, молодці. Залетіло в ворота майже все. Італія-Албанія. У другому матчі групи Б італійці ледь перемогли албанців. 2-1. Ледь не сталося перше диво. Можливо, добре, що італійці пропустили вже на першій хвилині. Часу відігратися було достатньо. Зрівняли і мінімально перемогли. Важкувато входить сквадра Адзура. Слідкуємо за розвитком подій. У другому турі у цій групі Хорватія грає з Албанією. Невдахи першого туру грають між собою. Наступного дня суперматч Іспанія-Італія. Звучить, наче якийсь півфінал. Хто переможе, друзі, у цій парі? Іспанці чи італійці? Пишіть свої думки у коментарях під цим випуском. Чекаємо. Пряма трансляція матчу на першому футбольному. Іспанія-Італія. У четвер о 21:45. Щиро запрошуємо. Не пропустіть. Коментуємо разом. Далі переходимо до групи Сі. Сербія-Англія. 0-1. Фаворити євро-англійці ледь перемогли впертих височезних балканців. Підопічні Гарета Саутгейта провалили другий тайм і ледь втримали мінімалку. Серби неодноразово могли відігратися, але не вийшло. Англія 3 бали в кишені все ж таки поклала. В іншому матчі словенці грали з данцями. Нічия 1-1. Данці забили, словенці зрівняли. Все відповідало паритету. Закономірна нічия. У другому турі у цій групі, у групі Сі, 20 червня, Данія грає з Англією. Що покажуть англійці цього разу? В іншій парі Словенія-Сербія. Своєрідне балканське дербі. Ситуація в групі доволі неоднозначна. Далі до групи Д. Польща-Нідерланди. 1-2. Сусіди-поляки без Левандовські програли. Проте старалися. Нідерландці, як нідерландці. 2 голів їм вистачило. Важлива перемога. В іншому матчі австрійці приймали французів. 0-1. Мбапе не забив, проте триколірні виграли. Мінімально, правда. Австрійці виглядали пристойно і можуть далі боротись. Але от забивати власні ворота вже не треба. Так що французи перемогли навіть не забиваючи. Ну, правда, Мбапе зламали ніс і тепер, здається, він буде грати у масці. У другому турі, 21 червня, Польща, Австрія, Нідерланди, Франція. Цей матч транслюємо і коментуємо на першому футбольному на нашому каналі. Також запрошуємо у п'ятницю Нідерланди-Франція о 21:45. Група І. Тут повний треш. Чи як там ще молодь каже наша сучасна? Україна програла румунам 0-3. Реальне суперпровалля Риброва, Ярмоленка і всіх.
Можливо, хто з наших не грав, у тому матчі пощастило. Такої ганьби давно не було. Чого втаються наші? Треба. Щодо суперника, то 22 мільйони румунів точно щасливі були після того матчу. І зараз також. А ми ж як? На 77-й хвилині вперше ми влучили у ворота. Лідера на полі не було. Мудрик бігав поперек поля, Лунін помилився, і це ще не все, але досить. Дійство було не для слабонервових. Не знаю, як ви, друзі, але я ледь тримався, коментуючи цей матч на нашому каналі. В іншій грі нашої групи був теж треш. Можливо, не повний, але був. Бельгія-Словаччина 0-1. Сенсація. Лукаки програли. Натомість Словаччина реально гризла землю на полі, чи то траву, як кролі. Неймовірно старалися, віддавалися, билися та ще й забили. Гол я маю на увазі. До речі, Лукаку теж забивав, але з положення поза грою. А його ще в Європі не відмінили. Я маю на увазі положення. У другому турі 22 червня бельгійці приймають румунів. Хороший очікується матч. Пряма трансляція на першому футбольному. У суботу о 21:45 грають наші суперники Бельгія-Румунія. А напередодні 21-го у п'ятницю Україна-Словаччина. Права на помилку у нас уже немає. Знову українці грають доволі рано. 15:30 початок трансляції на нашому каналі на першому футбольному. Головне, щоб у синій формі ми не грали. Треба у жовтій. Збираємося, вболіваємо і перемагаємо. Україна-Словаччина у п'ятницю після 15-ї години. Група F. Туреччина-Грузія 3-1. Не просто було туркам. Грузини впиралися і відрізками показували хорошу гру. Але ж клас футболістів дався в знаки. Прекрасний матч видали, молодці. Друзі, вам сподобалось? Пишіть, на що здатні грузини далі. Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. У другому матчі Португалія-Чехія 2-1. Всі чекали Роналду і дочекались. Геній вийшов, не забив, правда, проте провів у свої 39 хороший матч. Чехи ледь не створили сенсацію, забили першими, далі нещастя, автогол. І за кілька секунд до фінального свистка нещастя 2. Португальці виривають перемогу. У другому турі 22 червня Грузія приймає Чехію, Туреччина – Португалію. Дуже цікава група. Ну що ж, друзі, матч Словаччина-Україна. Дивимося, що GG дає партнер нашої трансляції. Звичайно, ми віримо до останнього в нашу команду і, звичайно, тільки на перемогу. І подивимося, що зараз GG пропонує на перемогу збірної України. Отже, 2-0-7, бачимо. Ну що, обираємо тільки це. Україна має перемагати. Чекаємо на цю перемогу. Ну і хотілося ще подивитися, крім різноманіття ось такого всього, що тут є цікавого від GG. Шукаємо рахунок і прогнозуємо перемогу збірної України. Обираємо, що кому найбільше подобається, друзі, все тут є. Ну а ми обираємо рахунок 0-2. Хороший, 7-97. І обираємо, робимо на 2-0 наш прогноз. А у вас який прогноз щодо цього матчу? Пишіть обов'язково. Чекаємо на перемогу. Далі про те, де дивитись матч Україна-Словаччина. Це протистояння покаже медіасервіс Мегого і регіональні канали Суспільного. Дай Бог, щоб не так, як у першому турі. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляції захоплюючих поєдинків у компанії майже 150-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви до нас. Анонси всіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Друзі, наші найближчі трансляції на першому футбольному. У четвер – Іспанія-Італія. У п'ятницю – Україна-Словаччина, Нідерланди-Франція. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал прямо зараз. Нас разом уже майже 150 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.